Вітаю, сталкери та сталкерші! Ви на каналі Ватіславович. Це те місце, де ви знову зможете перечекати викид біля вогнищ. З останнього ретроспективного відео пройшов вже деякий час. Але цей матеріал, сподіваюсь, буде таким же цікавим, як і попередній. Приємного вам перегляду. Сталкер, його вміст та посил завжди були джерелом суперечок, довгих дискусій та спорів, адже гра була масштабним проєктом, який охопив багатьох різних людей, і всі знаходили свої сенси. Хтось у гнітючу атмосферу після катастрофи і ігрового оточення, хтось знаходив так зване совкодрочерство, а хтось просто грав і надумав про приховані та явні ігрові посили та сенси. Мова піде про один матеріал, який описує сталкер в контексті культурно-політичному для України і описує багаторічну діяльність GSC Game World та їх головного проєкту – гру Stalker та її аддони. В цьому відео я не маю на меті критики, а в першу чергу зробити суб'єктивний відгук зі сторони гравця, який добре знайомий зі всесвітом Stalker, його аспектами та українською локалізацією гри. Ознайомившись зі статтею Остапа Українця в книзі «Культурна експансія», в мене виникло бажання дати свій коментар, відгук, рецензію, не знаю, як це точніше тут назвати, на деякі в першу чергу ігрові твердження в тексті Stalker як маніфест радянської спадщини. Спершу слід зупинитись на розділі, де описуються козаки в контексті російсько-української ринкової політики на той час. Неможливо не погодитись, що в той час повалювали російські ігрові видавці як в Україні, так і українських студій. GSC тут не були виключенням. Для перших козаків Європейські війни видавцем були росіяни з компанії Русабіт, що, на жаль, було риночною реальністю нульових. А також козаки були першою грою такого рівня з українською локалізацією та обкладинкою диску, який я, на жаль, так і не зміг знайти, і що на той час було великою рідкістю. І це точно було позитивним рішенням від компанії, незважаючи на тодішню співпрацю з росіянами. І як вірно було підмічено в тексті, Україна в грі була відображена як сильна фракція з імбалансними можливостями на початку з селянами, які подовжували боротьбу, хоч і не могла перейти у 18 століття та отримати краще військо та техніку. Також правдою було те, що росіяни тоді прописували гру міфічному вже пострадянському простору, вітчизняному, нашому, своєму, але не українському. Та й самі GSC не дуже були проти таким термінам, адже це були нульові вже часи іншої реальності. Коментуючи цей абзац, в Україні базовою мовою для гри була російська. Зокрема тому, що російські видавці та ретейлери домінували на українському ринку, а російська локалізація практично кожної гри була першою і основною мовною пропозицією на ринку. Слід ще додати, що в грі Козаки 2 Наполеонівські війни була офіційна українська локалізація, та з російськими версіями дисків розповсюджувалися і версії дисків з українською обкладинкою і повною українською локалізацією, які вже видавали GSC через своє видавництво GSC World Publishing. Це на той час було також дуже рідкісним явищем. І за це вже також можна подякувати GSC. Але й не відкидувати тенденції тих часів, співпраці з росіянами, як було сказано про перших козаків. А сам Сергій Григорович в останньому інтерв'ю Золкіну наголосив, що серія «Козаки» завжди позиціонувалася як українська гра по ту епоху та натхненна українськими історичними мотивами. Вихід гри «Сталкер. Тінь Чорнобиля» у 2007 році радикально змінив ситуацію на гірше. Твердження, з яким складно погодитись, адже кожен в грі міг знайти свої сенси і грати по-своєму, але про це вже далі. Наступний великий розділ – зона відчуження і діалектика бандитизму, який мене цікавив найбільше і викликав багато питань та доповнень в сюжетно-ігровому та локалізаційному аспектах гри. Дія гри відбувається на території України, хоч сама Україна як держава в першій частині практично не згадана. Ми знаємо, що військові охороняють зону, але шеврони практично єдина ниточка, що пов'язує їх з Україною. В «Тінях Чорнобилю» Україна згадується частіше, ніж просто шеврон Міністерства внутрішніх справ України, або Державна служба охорони, або СОП – Служба охорони периметру у військових, та на УАЗах, що розкидані по зоні, де завжди можна побачити герб та прапор. Яскравим прикладом є гучномовець, що можна почути на кордоні. Служба безпеки України закликає до співробітництва усіх добропорядних і свідомих громадян. Доповідайте нам про усі відомі вам випадки сталкерства. Так само в «Тінях Чорнобилю» за наказом Служби безпеки України в рамках проєкту «Істина», керівником якого був полковник Кручельников, військові на чолі з керівником групи СБУ Максименко зайняли науково-дослідний інститут «Агропром» та вибили заводу одинаків на чолі з Кротом. Так, керівництво України та СБУ хотіло дізнатись про походження зони та шукали в інституті документи, які могли перейти на це світло, і їх знаходять. А гравцю треба їх викрасти з території інституту навіть з можливістю пройти завдання по стелсу, не
вбиваючи військових там. По сюжету гри Рада національної безпеки і оборони України проводила 3 провальні операції в зоні, участь в яких брали військові. Перша – це операція «Периметр» 2006 року з прориву до епіцентру нової аномальної активності. Друга – це операція «Моноліт», які вже проводили військові за участі сформованої служби охорони периметру або СОП, маючи на меті прорватися до центру зони і ЧАЕС, та операцію «Форватер» разом з СБУ з цією ж метою – прорив до центру зони і ЧАЕС, яка також зазнала краху. В тих же підземеллях Агропрома можна знайти примірник української газети «Факти», а сталкери-одинаки мали український прапор на костюмах «Заря» та «Сєва», який ще по опису вироблявся в Київському науково-дослідному інституті. А в наступному аддоні «Чисте небо» на кордоні показана неможливість вільно проникнути в зону сталкерам, під пильним оком і наглядом служби охорони периметру, військового кулеметника. А деякі гравці витрачали години реального та ігрового часу. Тому Україна та її державні структури тісно переплетені з грою, та мають з нею прямий і непрямий сюжетний зв'язок. Рідкісні, але великодки, як і політичні. Табличка «Острів Тузла» на тунелі тому гарний приклад. Хоча прямих політичних мотивів в грі немає, а пісня гурту Гринжури «Разом нас багато, нас не подолати», яка була символом помаранчевої революції, була вирізана з гри. Із цікавих фактів, якщо відійти від основної теми, в тому ж чистому небі є елемент, який пов'язаний з повномасштабним вторгненням та війною. У персонажа Лісник, який знаходиться на локації Рудий ліс, що також прямо пов'язана з вторгненням та окупацією Чорнобильської зони відчуження, на рукаві є нашивка російської військової частини, на якій базувались літаки А-50, який нещодавно був збитий Збройними силами України над Чорним морем. Розробники в ті часи й не могли подумати, що додавши цю насивку цьому персонажу-пустельнику, вона матиме значення у наші часи та пов'язана з вторгненням Росії в Україну і збиттям такого російського літака. Так само і з валютою. Як вказується в статті, єдиною валютою в грі є рублі, і це питання порушили, мабуть, від самого її виходу. Звісно, внутрішньоігрова економіка ніяк не була пов'язана до реальної, а жодних уточнень щодо російського рубля там не було. Подібні деталі ігрового світу адаптували саме під очікування, а навіть не вимоги чи потреби російських користувачів. Для мене валюта в грі завжди була чимось віртуальним і не мала саме значення як грошей або якихось паралелей з реальними. Бо гроші отримуються зазвичай на баланс КПК і не мають реального відображення в грі, окрім як покупка за ці умовні ресурси предметів у торговців. Але рішення додати саме радянські рублі було спірним. Але зрозумілим на той час, дивлячись на орієнтовні ринки пострадянського простору, в тому числі Росії, а можливо і в першу чергу. Слід додати, що і в Stalker 2 також вирішили додати нереальну існуючу валюту зараз, як і в першій частині, а купони, але які вже існували саме як українська валюта, яка вже давно не в обігу, але пов'язана саме з Україною та її історією, що є великим плюсом та ознакою фундаментальних змін в політиці компанії, з об'єктивних причин. Але чому не додали гривні, питання також відкрите. В одному з трейлерів були саме гривні як валюта, що потім спростували. Наступним по тексту йде розбір також спірною з нюансами української локалізації в Stalker. Компанія заявила, що української версії наймовірніше не буде, бо ми її просто не окупимо. Зрештою, українську версію вирішили додати окремим патчем, проте він лише підкреслив системну культурну проблему. В офіційній локалізації гри, окрім непередкладених текстур, повністю російськомовними залишились також дві фракції – долг і військові. Більшість неперекладених текстур оточення можна пояснити застиглою в часі територією, де з часів Радянського Союзу все завмерло в одному моменті. А нашивки групувань, на жаль, також залишились неперекладеними, але існує українізований варіант всіх нашивок, які були в грі, окрім долгу, бо канонічно воно залишилось долгом. З негативного так, українська офіційна локалізація була єдиною, яку традиційно додали окремим патчем у всіх частинах гри, а першою завжди були російська, англійська та інші. Але українська локалізація була важлива як факт її наявності в грі, патчем чи ні. Українську локалізацію позиціонували як локалізацію з концептуальним колоритом, в якій деякі групування залишились російськомовними, але це було не тільки групування долг і військові. Так само російськомовними залишилось також угрупування Моноліт і найманці з зомбованими сталкерами. Щодо долгу, то так, слід погодитись, що це угрупування за багатьма ознаками є неофашистською організацією, тому атрибутування їм російської мови доволі ясно пов'язувало цю мілітаризовану фракцію на території України саме з російськими фашистами і симпатизувало в більшості росіянам. Долг залишилось єдиним угрупуванням з російською неперекладеною версією назви, що створила безліч диспутів в українському сталкерському ком'юніті, і досі не знайдено єдиного консенсусу з цього питання. Всі крапки над «і» поставить тільки реліз Stalker 2. Наступними написані військові. Друга фракція, котра залишилась суцільно російськомовною, українські військові.
Підтексти такого рішення мені доступні лише на рівні домислів. Зрештою, у нульових українська армія дійсно була потужно зросійщена. Військові належать до однозначно ворожих фракцій. Це означає, що більшість зустрічей з ними закінчиться або втечею гравця ближче до початку гри, або перестрілкою. Дійсно, військові або служба охорони периметру в тінях Чорнобилю у чистому небі повністю залишилися російськомовними, але в покроку Прип'яті це було виправлено, і військові вже україномовні та союзники гравця, в особі майора СБУ Дєгтярьова. Військові в тінях Чорнобилю були ворожою фракцією, і так, як варіанти можливих дій, це втеча або перестрілка. Але є варіант хабаря майору Кузнєцову на кордоні на блокпосту, що окреслює показує наявну корупцію в цій структурі на той період часу. Це є видно в чистому небі на прикладі військового Халецького, корумпованого командира вже згаданого блокпоста на кордоні, який вів темні справи і подвійну гру з бандитами та кришував контрабанду для одинаків, доля якого вирішує гравець, чи залишити його схопленого у нейтралів, або організувати йому втечу. В тінях Чорнобилю, щоб не вступати в конфронтацію, до прикладу з військовими, була додана механіка стелсу, але працювала вона, м'яко сказати, погано, і можливість знайти нейтрального військового дезертира, який допоможе інформацію, як непомітно потрапити до НДІ Агропром. А в Stalker 2 українських військових замінили на нову організацію – Міжнародну службу охорони периметру, МСОП, що дуже правильний крок, враховуючи повномасштабну війну, які вже були підтверджені та показані в трейлері як Міжнародна служба охорони периметру, ілюструючи події операції Моноліт, в якій брали участь військові проти монолітівців. А про останніх якраз слід зазначити, що Моноліт завжди залишалось російськомовним групуванням, та що не було вказано автором статті. Але навіть символічно, що фанатики залишились такими. Зомбовані сталкери також залишились російськомовними. Співпадіння чи не так? Далі по тексту небагато написано про бандитів. Бандити є однією з ігрових фракцій, а в першій частині однією з трьох безумовно ворожих. У наступних частинах до переліку додадуть ще ренегатів. В тінях Чорнобилю бандити – це перше вороже групування, яких зустрічаєш на сталкерському шляху, і які всю гру втече дійсно залишались ворожими. А ренегати – це були ті ж бандити, суто технічне групування для можливості доєднатися до бандитів у чистому небі, у війні угрупувань. І з цієї частини бандити стають умовно нейтральними до гравця, і тільки вибори якого можуть зробити їх ворожими, дивлячись, якому групуванню допомагати в процесі. Також не були згадані найманці, які завжди були російськомовними, з різними національностями в складі, ціллю яких було тільки гроші та виконання замовлення від замовників на великій землі, і які мали справу з бандитами. Це означає, що гравець існує у специфічній системі взаємозв'язків між низкою військових і парамілітарних організацій, де механіка гри диктує потенційне ставлення до них. З одного боку, базовою фракцією для гравця є самітники. Фракція визначена через відсутність політичних афіліацій. Упродовж гри можна зав'язати нормальні стосунки з долгом і свободою, двома ворожими з погляду історії гри ідеологічними протилежностями, але так само можна зробити обидві фракції ворожими. Групування в грі та самій зоні завжди відігравало ключове значення, і кожне мало свою ідеологію, до якого або приходили самі, або нав'язано. І дійсно, вони завжди поділялись на ворожі, нейтральні або були союзниками, як своєрідний світлофор. На мапі вороги червоні, нейтральні жовті, союзники зелені. Перші були ознакою небезпеки, чи треба зупинитися і оцінити ситуацію, проскочити і пройти, або в іншому випадку це буде мати наслідки. До других ще не знаєш, як ставитись, йти або почекати, а в третіх ти точно був впевнений, що це безпечно. Але термін самітники ніколи не був притаманний для гри. В світі існують раки-самітники, а в грі це були нейтрали, вільні сталкери або одинаки, що було так званим базовим угрупуванням і нейтрально дружнім до гравця. Так само і щодо свободи. В українській локалізації це угрупування мало назву «Воля» з яскравою нашивкою. Саме в ній найяскравіше ілюструвало конфлікт з долгом. Україномовні волісті в діалогах, анекдотах завжди влучно це характеризували. І в українській локалізації цей конфлікт з російськомовним долгом і україномовною волею завжди було видно. Доловець думав, а потім і каже: значить, во-первых, хочу, щоб периметр зони був окружен високим забором, значить, эдак метров 30. Во-вторых, щоб внутрі нікого левого не осталось, ні учених, ні сталкерів, нікого. Тогда ми, долг, значить, наконець, наведемо здесь порядок. А в тебе яке бажання, питається рибка у того, що з волі. І що нікого, крім долговців, всередині не лишилося.
Та ні, не лишилося, каже Рибка. Ой, біз з ним, нехай так, давай заливай бетоном по край паркана. Про головного персонажа гри, стрільця або мічного, його ігрове позиціонування і мотивацію в статті було описано так. Головний герой, аватар гравця у всесвіті гри, не є ні бандитом, ні відступником, ренегатом, ані жодним іншим типом антигероя, визначеним через наратив. У широкому сенсі він є солдатом удачі, проте його роль у самому всесвіті протрактована як соціально позитивна. Він є героєм і живою легендою в середовищі самітників та фракцій, визначених самою грою як нейтральні. Тому, коли гра ставить перед гравцем завдання напасти на базу військових і викрасти звідти документи, коректність визначення військових як ворогів і законних цілей, доти вступати з ними в пряму сутичку не обов'язково, не викликає заперечень. Складно визначити головного героя як соціально позитивного. В Сталкері гравець сам визначає, яким бути і якого стилю гри дотримуватись. На це ще вказує індикатор репутації у інших сталкерів. Ставлення до гравця залежить від його дій. Репутація може бути відмінною або жахливою. Роль персонажа тут гібридна і залежить від стилю гри індивідуальна. Можливо, до прикладу, як зазначено в дексі статті, при викраденні документів військових вступити в сутичку з військовими або проникнути на НДІ та саме викрасти документи, не вступаючи в конфлікт з ними і не вбиваючи нікого. Одинаки або вільні сталкери. В грі це єдине угрупування, яке умовно нейтральне для гравця, стандартне. Адже ще є одна назва нейтрали, головними ворогами яких є бандити, а військові для них це в першу чергу перешкода для потрапляння в зону. Головний персонаж, так само як і інші, незаконно проник у Чорнобильську зону відчуження, шукати кращого життя, грошей з продажу артефактів або тікав від чогось на великій землі. І всі кінцівки гри, окрім однієї істинної, показують його бажання, яке він міг би хотіти від зони, як, наприклад, багатство, і були деструктивними. Нейтральні фракції, як Долг та Воля, мають дуже різну ідеологію і перестають бути нейтральними після ознайомлення з їх принципами та ідеалами. Чи допомогти російськомовним долгівцям, знищувачам зони з суворими принципами та званнями, або доєднатися до волелюбних та більш відкритих україномовних волівців. І самі розмови, і жаргон, і музика багато в чому сформовані на основі пострадянської АУЄ культури. Якщо естетика самих сталкерів природно тяжіє до різних сумішей пострадянського натівського військового спорядження, то структура, етика і соціолінгвістика гри апелюють не просто до пострадянського культурного середовища, а до більш конкретного його пошарку, сформованого тюремними мемами. Основою побудови та атмосфери гри складно назвати так звану АУЄ-культуру, та як поняття воно почало з'являтися і бути розповсюдженим після 2010 року. Та й сама гра в першу чергу не про тюремну тематику і не сконцентрована на цьому. Анекдоти, бесіди біля вогнища, дослідження закинутих локацій, атмосфера невідомого – все це і створювало особливу ігрову атмосферу. А бандити, які були колоритними персонажами, які уособлювали звичайних гопників з шаблону стилю та поведінки, який був розповсюджений в Україні також. А в українській локалізації суржиком у їх спілкуванні та фразах це вже стало невід'ємною частиною гри. Описане в тексті більш тяготіє до відміненого Stalker 2, де бандитам вже надали такої зовнішності та більш явних ознак тюремної тематики. Тепер треба чекати, якими вони будуть Stalker 2 Селси Чорнобиля. Адже кастомізацію зубів на прикладі бандита ми вже бачили, і якими їх зроблять розробники, в ній залишається тільки чекати. Чи буде знову чікі-бики і вдамки, і чи будемо ми ловити маслини в звучні Григорія Германа знову. Музика. Музика в грі була окремою візитівкою від ембієнту до музикальних вставок, оточуючи звуки від муз, тема в барі Сторонген та композиції від київської групи Fire Lake назавжди запала до душі фанатам Сталкера. Особливо гарно звучить легендарний трек у виконанні Ейлін, яка забила прекрасний кавер на Dirge for the Planet, який грає зараз на фоні. І єдиний трек, який можливо хоч якось потягнути до тюремної тематики, це шансон, який грає в депо на базі бандитів в чистому небі, і до яких можливо доєднатися як частини війни і угрупувань. Але навіть і ця пісня стала культовою серед фанатів Сталкера, особливо в мемах на заході. Але її категорично неможливо так оцінити, бо в ній тільки музика і немає слів. Обрамлення простору як зоною тут є радше вдалою грою слів, ніж зумисним рішенням. Проте спосіб, у який це обрамлення структурує реальність, абсолютно продиктований збігом. Сталкер – гранично-мускулінна гра, в якій відсутні жіночі персонажі. На мою думку, сама назва зона в грі була обрана спеціально, адже вся ця закрита територія має назву Чорнобильська зона відчуження, і цю локацію хотіли обрати майже з початку розробки, і що являє собою в ігровій реальності таку ж закриту територію, тільки якій надано більш фантастичного вигляду, з артефактами, аномаліями, мутантами та певною кількістю людей, які незаконно перетнули кордон, кожен зі своїми мотивами і в подальшому або залишились нейтралами,
ворогами, вступали в групування або ставали бандитами, які, як вказано, є кастою, котру без суду і переговорів може вбити будь-хто, не запланувавши свою репутацію, буквальними представниками криміналу, що нібито виправдовує повну відсутність мирних контактів між ними і нейтральним прошарком. Так, бандити в грі було таким угрупуванням, яке особлювало маргінальний та криміногенний елемент, але все ж мало деякі контакти з нейтральними угрупуваннями, найманцями і навіть військовими, хоча і залишалось ворогами як угрупування в цілому. В тінях Чорнобилю це гірше висвітлено, а в чистому небі і покроку Прип'яті це розкрили. Як приклад, це угода бандитів з військовим Халецьким або їх контакти з найманцями та долгівцем Морганом. А угрупуванням, що повністю не мало мирних контактів і яке протиставляло всім іншим групуванням і було виключно ворожим до всіх, окрім замовлених сталкерів, було Моноліт – фанатичне групування, створене усвідомленням, яке охороняло їх таємниці, центр зони та ЧС, і які мали масштабні збройні протистояння з військовими. А щодо жінок в грі, то це загадка зони, яка нарешті вирішиться в Stalker 2, адже в грі нарешті будуть жіночі персонажі, що вже відомо, хоч поки не офіційно. А в настольній грі по всесвіту Stalker від Awakening Realms, яка буде також мати українську локалізацію, вже наявні жіночі персонажі. Стартову тренувальну локацію від решти ігрового світу відділяє саме блокпост військових. Тому з великою ймовірністю саме вони стануть першими повноцінними людьми-ворогами після бандитів, на котрих гравець тренується. Механіка гри трактує їх саме як бандитів, котрі для недосвідченого гравця просто виявляються значно сильнішими, ніж попередні бандити, без жодних відмінностей у механіці. Військові можуть після зачистки АТП від бандитів стати наступними ворогами-людьми для гравця. Але щоб цього не сталося, зміни в механіці все-таки були в грі. Адже, як вже вказувалось, блокпост військових можливо пройти без стрілянини, а дати хабар майору Кузнєцову, щоб пройти мирно або пройти через тунель з аномаліями, в який новачок не піде, через незнання або страх, але все ж стрілянина дуже ймовірний варіант розвитку подій. Поклик Прип'яті дещо згладжує цей конфлікт. Головним героєм у ній є співробітник Служби безпеки України, котрий розслідує зникнення військових гелікоптерів у глибині зони. Герой працює під прикриттям. Його ідентичність військового функціонує лише в спілкуванні з іншими військовими. Фундаментальний конфлікт зберігається. Відповідно до ігрової механіки та взаємодії з оточуючими, майор Дігтярьов не міг діяти саме як військовий, а був як вільний сталкер. Причиною тому було, що він і до цього був досвідченим сталкером в зоні і знав всі аспекти сталкерського життя. Тому я обрав його як розслідувача падіння гелікоптерів з групи СКАТ. Згладжує відношення сталкерів до військових і взаємодія зі стрільцем, головним героєм в тінях Чорнобилю, який тісно з ними взаємодіяв. Та момент в Прип'яті, коли Дігтярьов біля школи допомагає сталкеру Зерусу, колишньому долгівцю, який дізнався, що головний герой військовий під прикриттям покинув групу. Він змінив свою позицію щодо майора, та своєрідний локальний конфлікт між групуваннями був вичерпаний, в цьому випадку та реаліях зони. Середовище гри, хоч і графічно пов'язане до України, вкорінене у спільному радянському просторі. Зона існує лише як з техногенної катастрофи. Чорнобильське Полісся тут представлене лише порожніми оборонками селянських хат у стартовій локації, які повністю позбавлені ідентичності. У цьому пізньорадянському наративі символічний простір зони, як і будь-який техногенний простір загалом, заводи, збудовані Радянським Союзом, є територією не просто спільного, а нероздільного існування радянського середовища та загальне маркування радянського пострадянського як свого. Говорячи про хати на цій території, то навряд в реальності там більше хат – це приклад автентичності. Гра в більшості відображає реальні локації та будівлі, які там знаходяться через роки після катастрофи. Та й в загальному більшість хат не мають автентичного вигляду не тільки в ЧЗВ, а й в інших заселених територіях. Гра відображає сіру реальність закинутого простору після катастрофи, де все застигло в часі, якраз через Радянський Союз та його представників, вчених усвідомлення, які були радянськими вченими. Загальна гнітюча атмосфера пустої території зони, де все гнітюче та позбавлене минулого життя, навпаки показує радянськість не в світлому кольорі, а як першу причину цієї катастрофи, і точно не змушує сумувати за тими часами, особливо українців. Для мене гра – закинуті старі заводи, пусті будівлі, як для людини, яка виросла в провінційному місті, де такі ж давно закриті радянські заводи, заброшки, на яких всі лазили, які досліджували, викликала знайоме почуття сірості, дослідження цього похмурого світу, локації недобудов та місць, закинутих просторів давно минулого часу. А ще й додатково почуттям страху від мутантів і цікавості пошуку артефактів створювало багаторічний інтерес до цієї гри та всесвіту і точно не викликало сум з Радянським Союзом. Довгий період часу від нульових до 2022 року українські студії визначали російський ринок як основний, адже і в Україні російські видавці були розповсюджені для більшості ігрових проєктів, як ті ж 1С, які видавали багато українських ігор, в тому числі ігри від GSC на Росії, а росіяни складали велику частину фанбази. Іншим питанням була подача гри від GSC в той час, адже
на дисках з тенями Чорнобилю завжди був напис «Велика вітчизняна гра». Фраза, яка була надрукована на російській версії журналу PC Gamer, що точно мала маркер свого для пострадянського простору, та й загалом була тісна співпраця з росіянами. Диски друкувалися на болотах через видавництво 1С, коли в Україні видавництвом займалися саме GSC, а саме GSC World Publishing. Виключенням була тільки серія бестселеру від тих же 1С, яка подавалась в Україні. Але, на жаль, тоді це був один із основних ринків продажів, і тоді гостро настояло питання національної ідентичності, що було видно і по назві Shadow of Chernobyl, а не Чорнобиль. До 24 лютого 2022 року ця тенденція також зберігалась в діяльності GSC. Російський ринок був один із основних, трейлер гри був російською мовою, була тісна співпраця з російськими контент-мейкерами та ресурсами. І знову ж таки, назва була Stalker 2 Heart of Chernobyl. Та й можливо фізичне видання було б також російською мовою від згаданого видавця 1С, а не тільки англійською від компанії PlayOn, як зараз, але це також в минулому. Після повномасштабного вторгнення Росії в Україну вектор діяльності компанії кардинально змінився. Самостійними рішеннями і з допомогою українських спільнот GSC змінили назву Stalker 2 на Heart of Chernobyl, прибрали російське озвучення в грі, але залишили субтитри, роблячи з гри вже по-справжньому національний продукт України, вказуючи в трейлерах Made in Ukraine, без старих маркерів своє, вітчизняне, а саме тепер українське. Також додали нову локацію Залісся та показали скріншоти з хатами та автентичним млином, що маркує історичну територію, де відбуваються події. А на відносний нейтралітет угрупувань в зоні натякає проведена Національним дослідним інститутом Чорнобильської аномальної зони або НДІ-час операція «Зеніт» з метою дістатися до генераторів для їх відключення в 2013 році, в якій брали участь колишні військові в грі, Міжнародна служба охорони периметра МСОП, Долг, Воля, нові угрупування Валта та Полудень, але через великий викид вона не була успішною. В останньому інтерв'ю для The Guardian, які все ще під заголовком вказали Stalker 2 Heart of Chernobyl, але й пишуть, що важко не відчути, що ця майбутня гра українського виробництва та розробки більша, ніж просто інтригуюча рольова гра. Вона стала символом опору. Гейм-директор та SEO GSC Євген Григорович наголосив на важливості підтримки України та українців, і що в західній ігровій індустрії почали забувати про війну. Дуже важливо повернути всіх до реальності. Наразі це не просто гра. Це дуже важливо для нашого народу, нації та нашої культури. Недобре, коли твою країну знають тільки тому, що на тебе хтось напав, а не завдяки твоєму крутому мистецтву, технологіям, інженерам. Ця гра може достукатись до великої кількості людей, розповісти їм, що Україна робить провідні світові продукти. Повний переклад інтерв'ю можливо знайти на сайті української фан-спільноти Stalker News.ua. Залишається тільки чекати, якою гра буде на релізі з фінальною його датою – 5 вересня 2024 року, і які рішення приймуть в GSC Game World на цьому шляху. Дякую за перегляд, буду радий почитати ваші коментарі, якщо я десь помилився або щось забув з фактів, а посилання на повну версію книги буде в описі до відео. Чистого вам неба, сталкери, донатьте і залишайтесь такими ж нон-стопабл.